Прокурор області Сергій Соляр провів брифінг для журналістів, під час якого розповів, як органи прокуратури краю реагують на загострення суспільно-політичної ситуації в державі загалом і області зокрема. Мова йде про кількамісячні акції протесту, об'єднані назвою «Євромайдан». Заклики політичних лідерів, що лунають на майданах, в тому числі на Хмельниччині, провокують громадян на вчинення протиправних дій. Показово, що особи, які підбурюють людей, залишаються осторонь. Зокрема, 24 та 28 січня відбулося блокування приміщень обласних ради та адміністрацій. Органами місцевого самоврядування приймаються рішення, які суперечать чинному законодавству та прийняті з порушеннями повноважень рад. Прокуратуру області до суду на сьогодні оскаржено 28 таких неправомірних рішень, частину з яких уже судом визнано незаконними та скасовано. На сьогодні правоохоронцями складено 8 протоколів про адміністративні правопорушення, пов'язані з подіями на Майдані та порушеннями правил дорожнього руху. Головний прокурор розповів і про виконання в області вимог закону України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань. Йдеться про те, що мітингарі, які протягом кількох останніх місяців вчинили злочини або адміністративні правопорушення, пов'язані з акціями протесту, будуть звільнені від відповідальності та покарання, але тільки за умови виконання вимог закону. Організовано витребування від органів державної влади, місцевого самоврядування, правоохоронних органів, інформації про звільнення мітингувальниками приміщень органів влади та розблокування. Також слід звернути увагу на зняття інших перешкод для належного функціонування зазначених об'єктів. У даному випадку це і є ті барикади у місті Хмельницькому, які потрібно розібрати, забезпечивши належну роботу державних установ. Якщо ж до 17 лютого інформація про фактичне виконання зазначених вимог не буде оприлюднена на офіційному сайті Генеральної прокуратури України, вказаний закон втратить чинність вже з наступного дня. І це означає автоматичне відновлення кримінального переслідування правопорушників, учасників акцій протесту.